то і взагалі не можеш змінити. Я бачу. Друзі, всім привіт на моєму каналі. І я хочу просто поділитися з вами реаліями, що зі мною вчора сталося. Через що я просто замовити і зробити. Коротше, я біжу, і мене один раз зачерпнув велосипедист. Я міг іти в басейн, ми з дівчатами там все. Але я їду на автобусі Хомутов. Друзі, отже, що сталося зі мною вчора? Розказую вам ще раз ситуацію по порядку в сторіс. Отже, я вчора вже плавала в басейні. У мене була вчора мета купити файний епілятор. Дівчата, всім привіт. Отже, вчора мене збив на дорозі велосипедист перший раз і нічого не сталося. За другим разом впала я, впала моя сумка, а в сумці були мій телефон, годинник і 9 тисяч крон. Благо, що я схватила різко сумку і побігла. І мені просто повезло, що недалеко їхала машина поліцейських. Ось, в мене є селфі-палка, я хотіла познімати всякі сторіс. Думала, з моїм волоссям це реальна проблема, народ. Як мені бути, я не знаю. Дивіться, я тільки його розчесала. Гляти то, що буду в супермаркеті бачити. До речі, я мусила вже зранку закинути відео з Хомутова, з минулого разу, але щось не пішло. У мене два інтернети вдома, тому на дві карточки воно заглючило просто. Сьогодні брала з собою велику суму грошей, бо тому що планую купити епілятор. Вчора дивилася в інтернеті непоганий Philips і непоганий там ще один від Finite. Такі, типу, IPL, знаєте. Друзі, ви мені... О, мені, чесно кажучи, дуже щастить на авто. Я вже чуть ли не впала на порозі і кричу, будь ласка, можна замовити, можна лишити номер, дівчата. А я ж перед ними тільки воно дивилася, ті епілятори. Вони кажуть, а там черга. Представляєте, там черга, назбиралася в 40 людей. І вони мені кажуть, типу, дівчина, ні, ми вам нічого не замовимо, тому що чекаєте в порядку черги. Я кажу, в мене автобус, дівчата. Ну я з вами перед тим 2 години назад тільки обсуждала, який я епілятор хочу. Вони кажуть, ні, ми нічого вам не замовимо. Українка, все, факов, заїбали, типу, все. Україна заїбала, все, ідіть, чекайте в порядку черги. І зробили недовольні міни. Так люди вже стали мене просувати, люди вже хотіли мене пропустити, а ті робітниці вперлися і не хотіли замовляти ніх. Чесно кажучи, похід один, похід в басейн там. Я, чесно кажучи, в шоці. Я вчора з басейну вийшла спеціально на 23 хвилини скорше. На мене напав велосипедист, хотів вкрасти в мене мою сумку, там, де в мене лежали гроші. Я так швидко прийшла туди, я так спішила, я так старалася, хотіла спіти на автобус додому. І таку неповагу зробив цей магазин Альза, що чесно, я нікому не рекомендую купляти щось в майбутньому на цьому сайті. Бачите, як не гарно. Або ось так от напряму. Дуже жахливе обслуговування. Отак от ми живемо, я не буду скривати. Ну, коротше, я подзвонила тільки що на гарячу лінію. Епілятор. Ситуацію з велосипедом. Кусяє. Хитрун. Кожний працівник, який працює в Чехії, він не цінує свою роботу, розумієте? Просто. Вони не хочуть працювати, вони не хочуть нічого робити просто для того, щоб людям було... Я плачу, тому що бувають такі моменти, коли ти можеш щось змінити тільки сльозами, а то і взагалі не можеш змінити. Я плачу, тому що я останній час стала якась медлена. У мене зараз лишилося тільки 4 хвилини до автобусу. Я йшла по вулиці, і мене збив якийсь велосипедист, я стала кричати дуже сильно. Я боялася, щоб в мене в сумці розбився мій телефон і годинник. От. Я бігла з басейну, тому що я зовсім не встигала замовити дещо. А автобус тільки один. Я вже нічого не бачу, просто розумієте?
зупинка на автобус також тільки одна. Я, коротше, бігла. Я бігла на Альза, щоб замовити дещо потрібне для нас, для мене і мого чоловіка. Я йшла, і мене по дорозі збив велосипедист. А в мене в сумці телефон був і дорогий годинник. Бо тому що я не встигла після басейну його витягнути. Я коротше, дістаю, дивлюся, знову вони розбиті, але в мене просто шок, типу. Я вже хотіла, типу, викликати поліцію. У мене просто істерика. Вже автобус поїхав. Тут дуже великі відстані. І неможливо нічого встигнути. Кошмар, у мене просто істерика. Ненавиджу великі міста, нічого не співаю. Тут Чехія жахливе місто. Не раджу нікому їхати. Чехії дуже жорстокі люди. Вони вам замовлять тільки, якщо ви почнете плакати. А то й взагалі не замовлять нічого. Тут дуже багато наркоманів і взагалі. Тут люди всі погані. Просто уйобішські люди, які вас просто-напросто не зрозуміють ніколи. Надіюсь, що я ще на свій автобус вспію. Я ще вспію, ще буде автобус. 17:33. Автобус мусить бути 17:35. Не знаю. Якщо щось... Стоїть автобус! Ось, тут то, щоб автобус, блядь, зупинити. Я не знаю, що там має бути, блядь. Такі жорстокі люди. Ні автобуса, нічого. Я ненавиджу Чехію. За деякі такі моменти. Ви представляєте? Я бігла, дуже сильно спішила. Якийсь, блядь, козел. На велосипеді мене хотів збити і вкрасти телефон. Я з того всього мала шок, я стала кричати сину, він злякався. І вже чуть ли не викликав поліцію. От, так що я вам говорю, Чехія то не для слабонервних. Все. Отже, друзі, накрився мій сьогодні басейн медним тазом, іду під дощем, мокну. Не йду я сьогодні в басейн плавати. Мої хейтери радуються там, що я зараз вся мокну. Ну нічого, я зараз ще хейтерам розкажу, що зі мною вчора сталося. Вони взагалі там мороженка підуть, з'їдять з радості. Коротше, я вчора мала на меті з'їздити в Хомутов успішно, замовити епілятор на Альза, або ж купити його в наявному магазині в супермаркеті, який знаходиться на Хомутовці, да? Я хотіла купити епілятор за 4 тисячі крон або ж замовити його. Ну так от, і що ви собі думаєте, я прийшла на Альза, був дуже сильний дощ, я бігла також, мене чуть гроза не вдарила. Я також була з білим волоссям, воно все намокло вчора. Його потім дуже довго і нудно сушити і розчісати. Хейтери мої, дівчата особливо, які мене ненавидять і дивляться мій канал, які пишуть мільйони коментарів таких. Дівані сідуни також мені пишуть дуже багато негативу. Я вже привикла. Дівчат, чесно кажучи, пожили б моїм життям, ви б зрозуміли, що таке мати проблеми і не мати проблем, ви б такого не писали. Дуже багато мені пишуть гадості в інстаграмі, я то все просто видаляю. Ну, приємних речей теж пишуть, що в мене класний контент, що є про що поговорити, є про що подумати. Але, дівчат, я вам скажу таку штуку. Просто попробуйте заведіть свій канал, і ви поймете, що це не є така легка робота. Отже, ми не будемо з вами сходити з рельсів. Розказую, як то все було. Я приїхала вчора на Хомутов. Була сонячна погода, потім різко став сильний град і дощ. Я тільки причепила ці волосся, вийшла на волосся, мене чуть не вдарила гроза. Я дійшла до магазину Альза.
хотіла замовити собі епілятор. Ми з дівчатами там подивилися, все класно. Я їм сказала, типу, що я через 2 години прийду, типу, що я йду в басейн плавати. І пересвяте народ, град починається. Ви бачите, в яких я глухоманях живу тут. Коротше, я сказала, що я через 2 години вернуся і типу, замовлю в них на Айза через інтернет. Випила каву, пішла в басейн плавати, засняла вам, до речі, цікаве відео. І в басейні мене осіняє, що я не хочу епілятор з супермаркету за 4 тисячі, що я краще почекаю день і реально приїду на Хабмутов на цю Айзу і заберу епілятор за 5 419. Він буде служити набагато довше, набагато ефективніше від Філіпс, видаляє волосся на тілі і гарантує класний довготривалий ефект. Ось. Ну і коротше, я вертаюся на Айзу, але дивіться, як це все було, як я верталася на Айзу. Друзі, представляєте, я вже приїхала в Хомутов, зайшла тут в туалет, щоб зробити своє волосся. Коротше, хочете прикол? На вулиці. Чуєте ці? Це дуже сильний дощ, а це означає, що моєму волосі цьому хана. Як мені бути, я не знаю. Дивіться, я тільки його розчесала, яке воно біле. Волоссям це реальна проблема, народ. Я приїхала на Хомутов, але є одна проблемка. На вулиці дощ, і я забула парасоль. Тобто я не взяла парасоль. До речі, бачите, наскільки в мене корні виросли вже? Я не знаю, як я зараз піду на вулицю. Ось, в мене є селфі-палка, я хотіла познімати всякі сторіс. Думала, погода буде класна, тобто що зможу багато сторіс зробити, але насправді я навіть не знаю, як я власне нарочно зараз піду в таку погоду кудись. Я не знаю, я мушу якось дійти до басейну, бо я хотіла 2 години поплавати, але тепер не знаю навіть, чи я тільки одну поплаваю спів. Друзі, ось так розпочинався мій день. Я причепила волосся, як я вам і обіцяла. Але, як ви знаєте, кінець літа, і я вам чесно скажу, мене нічого не зупинить. І, до речі, прямо тільки що, коли я сказала ці слова, почався сильний дощ. Зараз починається сильний дощ, сильна злива, але я їду на автобусі Хомутов, мені потрібно в аквасвіт, я хочу плавати, і я хочу подивитися якісь нові шмотки. Все класно, я вчора купила в Кадані епілятор. Ситуацію з велосипедистом я розкажу вам трошечки пізніше, вже був ефір. Всім класного дня, всіх люблю. Друзі, отже, що сталося зі мною вчора? Розказую вам ще раз ситуацію по порядку в сторіс. Отже, я вчора вже плавала в басейні. У мене була вчора мета купити файний епілятор. Але на ринку там в Хомутові є тільки 2 місця, де можна придбати даний продукт. Це є Хомутовка або Альза, і ти замовляєш то напряму. Отже, я прийшла в Хомутовку. Мені знову виписати попуту десь 3000 крон. То взагалі піздець, то є, блядь, 6000 гривень. Ні, 4000 гривень. І прийдеться моєму чоловіку. Обрала рушник, розчоску, накладне волосся, труси, гроші взяли. Коротше, зараз 13.17, по ідеї 13.35 я вже маю бути в Хомутові. Планую зразу піти в дівчачу кімнату і собі причепити волосся. Потім я прийду в Альзу. Коротше, зараз 13.17, по ідеї 13.35 я вже маю бути в Хомутові. Планую зразу піти в дівчачу кімнату і собі причепити волосся. Потім я прийду в Альзу, бачите, вип'ю каву, заснімлю перше відео і поступово буду знімати на селфі-палку, як я йду сьогодні в Хомутові гуляю, нові місця вам заснімлю, поки літо, поки зйомку, що можливо реально знімати. Потім буде холодно, куртки, і то все буде мішати, і зйомку, відповідно, буде дуже тяжко робити. Зараз їду в автобусі, буду розчесувати волосся, тому що навіть не встигла розчесатися. Волосся блонд довго і дуже тяжко розчісується.
рахунок паспорта, то реально правда. Тобто, якщо не взяти паспорт з собою, я маю з собою і український, і закордонний. Тобто, сьогодні брала з собою велику суму грошей, бо тому що планую купити епілятор. Вчора дивилася в інтернеті непоганий Philips і непоганий там ще один від Finite. Такі, типу, IPL, знаєте. Друзі, вийшов, буду в супермаркеті бачити. До речі, я мусила вже зранку закинути відео з Хомутова з минулого разу, але щось не пішло. У мене два інтернети вдома, тому на дві карточки воно заглючило. Просто встановили на годину. Коротше, я ношу паспорт, тому що може зупинити поліція і спитати, кому я така, вообще, що я тут роблю. І якщо типу, не мати з собою паспорт, мене можуть сказати, що поліція може зупинити. Коротше, так як мені ніхто не порадив. Взяла карточку T-Mobile. Друзі, сьогодні така якась погода, і, чесно кажучи, всім піс, я передумала їхати сьогодні на басейн. Друзі, всім привіт! Я зараз вдома в своєму під'їзді, ну, на цій квартирі, там, де ми знімаємо. В нас, до речі, тут поставили камеру, і тепер сюди можна зайти, ну, типу, двері тому працівнику, який так легковажно до мене віднісся. Тепер він точно втратить роботу, і я надіюся, що мої сльози пішли в космос. Я не хочу, щоб більше хтось так подав ЧС. І за допомогою перекладача, бо я не дуже добре знаю чеську, я розказала все, як було. Ну, всю ситуацію, як було. Що, типу, я спішила на автобус, мені треба було заказати епілятор, що я мала тільки 6-7 хвилин. Просто розумієте, я спеціально пішла з басейну на 23 хвилини раніше, щоб дійти за 7 хвилин в то місце і за 20 хвилин заказати. Тепер захлоплюються, їх можна відкрити тільки завдяки от такого, як дзвонити в домофон, бо, видимо, в нас тут теж дуже багато крадіїв. Коротше, я не повірите, я тільки що знайшла гарячу лінію цієї. Бачите, як негарно. І це наше житло. От. Отак от ми живемо. Я не буду скривати. Ну, коротше, я подзвонила тільки що на гарячу лінію, тому що був сильна гроза і дощ. Я випила там кави, да. Альза видає безплатну каву. Ви можете пити дуже смішну каву, там скільки завгодно протягом дня. І воду, до речі, перліва і не перліва, типу. Ну, оце плюс. А все решта, то просто, так, можна так сказати, конкретні мінуси. Тобто до клієнтів ставляться погано і обслуговування дуже на такому, можна сказати. Тобто, ну, можна сказати так, взагалі, тут не вміють обслуговувати ні людей, нікого. Просто товар стоїть і просто люди заходять самі. Нема значення, чи у вас є час, чи нема. Вам просто це не замовлять. І всім до дупи ваша думка, розумієте? Ось. Просто я в котрий раз, якщо вам конкретно потрібно щось замовити на сайті, ви платите шалені гроші за доставку. Якщо вам потрібно замовити на місці, ви стоїте дуже довгу чергу і що обслуговування просто дуже на низькому рівні і ніхто тут не хоче працювати. Mm.
Що поробиш? Той фініти епілятор, і я пішла на Альза перед тим, як іти в басейн. Ми з дівчатами там все подивилися, які епілятори є в наявності, які можна замовити. До речі, так виглядають чешські крони, щоб доїхати. 39 крон. Я зараз на Роклі чекаю автобус, хочу сьогодні поплавати в басейні і подивитися ще якусь джинсову юбочку, бо я таки не вспіла за цілий тиждень, представляєте? Так от, вчора я поплавала в басейні, вже вийшла з басейну спеціально на 23 хвилини з Порше. І я взагалі в шоці, як я зараз то все спокійно розказую. Дуже сильно спішила на Альза, щоб замовити даний епілятор, який я дивилася днем до приходу в басейн. Я за одну хвилину помилася, за одну хвилину вділася. І не повірте, я бігла. У мене лишалося буквально там 25 хвилин, щоб то все замовити і зробити. Коротше, я біжу, і мене один раз зачерпнув велосипедист. Я спочатку подумала, що випадково, а потім я біжу, і він... Моя реакція, це просто шок, бо тому що ті всі гаджети, це все нове, розумієте, то мої речі. Я давай дивлюся злосно в очі тому злодієві. Я починаю орати, починаю кричати. І він так злякався, що не міг втікнути від мене. Його все трусило. Він від того, яка в мене була реакція, дівчата, зразу верещить, якщо вам щось не так. Він просто не міг на сідло засісти, перелякався. Я за ним давай бігти, він не міг втекти. Поліцейська машина їде, я показую на нього, сама сідаю в газель. Там жіночка якась їхала з дітьми, я попросила, благала, щоб мене довезли до Альзу. Я встигаю на Альзу, умоляю їх замовити мені той епілятор, бо тому що в мене 17:35 автобус додому на Кадань, на Роклі. Я прошу тих дівчат, з якими ж ми дивилися той епілятор, будь ласка, замовте, будь ласка. Я не встигаю на автобус, вони не кажуть, типа, дівчина, вставайте в порядку черги. Я кажу, я не можу, в мене... Будь ласка, на Україні б мене поняли, мені б замовили. Можна було б лишити номер телефону і мені б замовили. А там треба позор всій Чехії. Мало того, що в них серед білого дня можуть вашу сумку стащити, і поліція ніхрена не зробить. Так там ще й відмовляються працювати кожен працівник, який працює. Дивіться, який дощ, бачиш. А я в такий дощ їду, ну, на басейн, да? Коротше, який працює в Чехії, він не цінує свою роботу, розумієте? Просто. Вони не хочуть працювати, вони не хочуть нічого робити просто для того, щоб людям було... Я вам чесно скажу, я на Альзу більше ніколи не вернуся щось купляти ні на сайті, ні в реальному житті. Бо тому що я вчора подзвонила на гарячу лінію в чеську Альзу ввечері, десь 10-та вечора, я купила своє фе. Я дуже надіюся, щоб то... Більше нікого не станеться таких ситуацій, як в мене вчора сталося. І я з ними серйозно поговорила по чеськи. І вони сказали, що вони звільнять їх, що більше таких ситуацій не вийде. Але, чесно кажучи, я мало вірю в то, що більше такого не станеться. Ось. Просто хочу ще раз застерегти вашу увагу, що не все так солодко. За кордоном не є все так солодко, як... то кажуть, як то пишуть, тут преступність, виходить, не є на низькому рівні. Якщо я вчора плакала, це все емоції, я також людина жива, я злякалася в першу чергу за свої речі, за свої гроші, за свої гаджети, бо тому що неприємно, неприємно, коли в тебе хочуть спиздити сумку серед білого, пишеш на автобус, коли тобі потрібна конкретна річ, і тобі не виходить ніде її купити і замовити її ніде неможливо. І коли в тебе хочуть ще спиздити сумку, ну це взагалі оно. Я просто так вирішала таким просто. Мене ця ситуація повністю не вибила з колії, я сильна, я справилася з тими неприємностями, але хочу застерегти, що не довіряйте, нікому не довіряйте, наводчиків і... Коротше, я купила епілятор в Кадані, мені дуже сильно повезло, Господь Бог побачив, що наді мною вже просто всі здіваються. Я купила його з величезною знижкою. Планета Електро також були свої такі, можна так сказати, кадри, які не хочуть працювати. Тут взагалі ніхто не хоче працювати, тут просто хочуть просто так отримувати зарплату люди, розумієте? Ніхто. Це не так, це далеко не так, як в нас на Україні, кожного клієнта. У нас на Україні кожен клієнт на поставника, у нас немає працівників, а тут сервіс, тут
теж на низькому рівні. Навіть ціную своє місце роботи. Тому що навіть Планета Електро, де я вчора купила епілятор, також один раз мене не хотіла одна дівчина обслуговувати. Вона сказала, а я не хочу працювати, я йду собі музику послухаю. Отак вони стануть. Так що я вам чесно скажу, що мені ще дуже добре повезло, що я вчора купила епілятор. Тут техніку взагалі повний ноль. Кусяю. Хитрун. Хитрун. Тьоти, Зазюлька, ти бавитись хочеш. О. Тьоти. Хто ти на животик так ліг? Боже, яка прелість. Зазюлька ти моя. Кусяє. Кусяє. Хитрун. Хитрун. Ну, я знаю, який ти такий безобідний. Боже, яка прелість. Хитрун, що то хитрун. Просто я пожертвувала всім, я пожертвувала своїм білетом в басейн, я бігла на автобус, бо в мене автобус 17:53 була. І мені відмовили в замовленні на Альза. В Чехії дуже погане обслуговування. Я відмовилась від басейну, я спішила на автобус, мені потрібно було замовити епілятор. Нічого з цих речей чехи не може допоможити, мене чуть не обікрав велосипедист. Це просто жахливо. Автобуси сьогодні, субота, не ходять скадані, і тому я би точно не доїхала і не забрала би той епілятор, який би вони замовили. Так от, я зараз йду додому пити каву і буду монтувати вам це відео. Надіюся, ви поставите лайк і напишете вашу думку про цю всю ситуацію. Яка була б у вас реакція, якщо б велосипедист збив саме б вас і ваша сумка би просто впала, і ви б були в шоці, що б ви почали, які б були ваші дії. Я от думаю, а якби на моєму місці була б якась більш тендітніша дівчина, яка не вміє кричати, яка навіть бігати не вміє, яка не вміє навіть злитися. От що би вона могла зробити? Як вона могла собі допомогти в цій ситуації? Як її себе поводити за кордоном? Як себе почувати в безпеці? Розумієте, як себе почувати в безпеці просто в такій країні? Ось, я просто не знаю. Я вам чесно говорю, я просто в шоці. З даної Чехії, з даної ситуації, як серед біла дня, як це взагалі в голові не вкладається, що серед білого дня на вас можуть напасти. Ось ця сумка летіла на землю. Ось, і всі речі, що в ній були, вони були в ній, бо тому що я йшла після басейну, і в мене особливо не було часу, щоб надіти годинник, пульчики, гроші там сховати в кишеню, да? По різним кишеням не було часу це все зробити. Тому всі речі лежали просто в сумці. І це просто якийсь жахливий збіг обставин. Ви собі представляєте? Я спеціально потратила час, потратила гроші на басейн і пішла скорше з басейну, щоб спіти замовити на Альза той епілятор. І спеціально, щоб встигнути на автобус, який йшов 17:35. А на секундочку, там потім скадані, куди я доїжджаю, іде тільки один єдиний автобус, який йде 18:30. Да. От, це останній автобус, потім взагалі типу, нічого не їде, ніяк не добережеться, хіба що таксі. А таксі в нас дуже дороге тут. Таксі коштує 600 крон. Отже, ви вивід один. Тут дуже багато злодіїв, які можуть вам щось нашкодити. І щось зробити так, що вас протягом просто на протязі дня будете ліпати. Я вже повністю змокла, але не змучилася говорити і розказувати ситуацію.
Отже, я ввечері 22:34 дзвонила на гарячу лінію Альза. Я розказала про цю всю ситуацію, що працівниці мене не обслужили, хоча вони знали, що потрібно було замовити. Їм штраф випишуть, напевно, або просто звільнять з роботи, бо тому що тут чешки не працюють, вони просто отримують зарплату за сидіння на робочому місці. Особливо тут любов до роботи ніхто не проявляє. Це вже я чула не від однієї людини, я розмовляла вчора з людьми, які біля мене живуть, які з нами живуть, наші камеради з моїм чоловіком. І повірте, всі вони розказували мені вчора ввечері, коли я була в жахливому стані, я була в шоці просто з того всього. Вони всі розказували, що просто на касі їх можуть надурити тут в Кауфланді, що їм приписують 4 молока, 2 мила дорогущих, непонятно за що. Це чешки так закривають свій мінус в касі. Також тут в Чехії в автобусах, коли платиш 20 крон, а проїзд коштує 18 крон, 2 корони тобі ніхто не дасть. Тобто якщо ти не скажеш, а дайте, будь ласка, здачу, можна 2 корони? Тобі ніхто не дасть 2 корони, знаєш, просто забирають 20 крон і так на то так треба. Блять, ви розумієте, от, як то так є? А то поможуть пікнути, налякати. Я собі спокійно, рівно йду, а мені пікають. Розумієте? Тут дуже противний менталітет. Дуже противні люди в Чехії живуть, дуже неприємні. І я дуже сумую за Україну. Ось. Я не знаю. Якби не теперішня ситуація на Україні, я би вернулася. Бо тому що я сумую за своїми рідними і близькими мені всіма людьми, які, я знаю точно, мене люблять і чекають. Ось. Чехія – це не та країна, куди можна їхати і нормально жити. Тому я вам гарантую на 100%. Те, що ви сюди не поїхали,